Початок політичного сезону, мовні питання та брудна вода. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Завершується перший осінній тиждень. Про що говорили закарпатці цими днями? Дивіться у випуску підсумкової інформаційної програми «7 днів» на М-студіо. Про все мої колеги розкажуть вже за мить, тож далі дивіться про таке. Нова школа, освітня реформа, мовне питання, вивчення державної, недоремонти, скарги містян на витрачені кошти, непитна рідина, ми те, що ми п'ємо, чума 21-го століття і знову про наркотики. Також про те, як пройшла платформа рестораторів, чиїм коштом фінансується професійно-технічна освіта, чому не отримали кошти на паливо місцеві громади. Хто відзначився хабарями на цьому тижні та коли мають ухвалити державний бюджет, що обіцяють розглянути у Верховній Раді цієї осені. Про це все дивіться вже за мить. Ну, власне, почався політичний сезон 5 вересня, початком роботи парламенту та виступом президента у Верховній Раді. Президент Петро Порошенко закликав Верховну Раду якомога скоріше ухвалити внесений ним законопроект про скасування електронного декларування для громадських активістів-антикорупціонерів. Про це він сказав з трибуни парламенту у четвер під час свого щорічного звернення до депутатів. Порошенко визнав, що запровадження такого декларування було, цитую, нашою спільною помилкою, а помилки треба виправляти. Президент також заявив, не погодиться на те, щоб главу держави обирала Верховна Рада, а не виборці. Нагадав, що він прихильник парламентсько-президентської республіки. І це цитую, вже поступився певними повноваженнями глави держави при голосуванні за поправки з питань правосуддя та децентралізації. Але я ніколи не погоджуюся з пропозицією забирати людей право обирати президента і передати це право парламенту. Обсяг повноважень глави держави також має бути достатнім для ефективного виконання функцій головнокомандувача, заявив президент. Пообіцяв ветувати також будь-які закони Верховної Ради, які мають хоча б частково зашкодити безвізовому режиму з Європою. В перспективі Україна планує вийти до Шенгенської зони Європейського Союзу, приєднатися до Митного та Енергетичного Союзів ЄС. За словами Порошенка, реалізація цих ініціатив фактично перетворить східні кордони України на вже східні кордони Європейського Союзу ще до того, як ми де-юре приєднаємося до нього. Заявив президент і про скасування депутатської недоторканності з 2020 року. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман повідомив, що уряд завершує роботу над проєктом закону про держбюджет на 2018 рік, і він буде внесений на розгляд Верховної Ради 15 вересня. Прем'єр зазначив, що пріоритетами бюджету є децентралізація, підтримка реального сектора економіки, медицина, оборона, будівництво доріг. Так, за його словами, на охорону здоров'я додатково Кабінет міністрів має намір виділити 10 мільярдів гривень. 5% від ВВП піде на фінансування української оборони. Окрім того, збережеться фінансова децентралізація, передбачається підтримка реального сектору економіки з точки зору програм підтримки української промисловості та фермерства. У свою чергу, міністр фінансів заявив, що вперше бюджет побудований на основі трьохрічної резолюції, впроваджують більш передбачувану бюджетну політику. Дефіцит бюджету зменшився до 2,4%, а доходи загального фонду зведеного бюджету перший раз перевищили 1 трильйон гривень та досягли 1 трильйон 30 мільярдів. 5 вересня Верховна Рада України ухвалила закон, який започатковує реформу освіти. За проголосували 255 народних обранців. Дискусія про закон тривала понад 3 роки. До неї долучились експерти, науковці, освітяни, батьки, студенти та роботодавці – всі зацікавлені групи. До проекту було запропоновано 1705 поправок від народних депутатів. Школам обіцяють більше самостійності, вчителям – достойну заробітну плату, відміну бюрократичних атестацій, прозорість у роботі. Школи самі вирішуватимуть, коли працювати, коли йти на канікули. Будуть зміни в початковій, середній та старшій школі, які саме Мар'яна Мартин розкаже більше. Школа без батьківських зборів, замість ручки олівець у початкових класах, скасування червоних ручок для вчителів. І це далеко не всі нововведення для освітян у 2017-му. Понад 100 шкіл-учасників по всій Україні, в Закарпатті їх 4. І ось одна із шкіл, де навчається за такою експериментальною новою системою. Тож дізнаємося, що таке нова українська школа прямо зараз. Ужгородська загальноосвітня школа номер 8 – одна із найбільших у обласному центрі. Початкових класів тут аж 5. Ось учні одного із них – у дітей урок трудового навчання.
Він каже, краще там, де урок можна. Це звичайний клас, який вчиться за звичайною для усіх старою системою. А ось перший А. Навчається за пілотною програмою. Це учні першачки експериментального класу. Вони вчаться по-новому. Перша відмінність, яка одразу кидається в очі, парти розкладені незвично у ряд, а групами. Валентина Миколаївна – вчителька. Пройшла відповідне навчання. Атестацію розповідає, щодня учні діляться на різні групи. Для цього навіть є особлива система. Дитина із чарівного мішечка дістає картинку. Наприклад, ось з таким дзвіночком. Вона знаходить той столик, за яким сидять дітки з такими дзвіночками. Інший займає місце із патріотичним дзвіночком. Таким чином, кожного дня для соціалізації дитини учень потрапляє в нове оточення. І кожного дня має змогу в групі попрацювати з іншими дітками. Вчителька із досвідом каже, з допомогою такої ігрової розсадки діти з радістю йдуть до школи і вже за 5 днів встигли навіть подружитися. Не мають перепон для того, аби прийти в клас, не мають поганого настрою, біжать із задоволенням. Ти приходиш в школу з задоволенням? Та, власне, це не єдина зміна. Уроки в класі проходять незвично. Навчання спрямоване на ігрову діяльність та практичне виконання завдань. Ось, до прикладу, у день візиту в школу журналістів М-студіо діти вивчали правила дорожнього руху. Вони не тільки слухають інформацію від вчителя, а й самі розповідають, що знають по темі. Згодом учні відобразили дорожні знаки на папері з допомогою пластиліну, аби в подальшому краще їх впізнавати. Далі ж на дітей чекала практична частина. Дивитися наліво. Доходимо до середини дороги. Дійти до середини дороги, подивитися направо і продовжити рух. Навчання у таких класах тематичне. Так цього тижня уроки проходять під назвою «Я школяр». Валентина Миколаївна переконує, такий метод навчання потрібен насамперед для соціалізації учнів. Однак є і свої незначні недоліки. Звичайно, в класі набагато шумніше, звичайно, в класі менше порядку, але я впевнена, що групове навчання, коли дитина може скоріше пізнати свого учня, поділитися своєю думкою, почути враження свого товариша і знайти потім достовірну інформацію сама, буде піднімати самооцінку учня. Він буде на уроці відчувати себе повноправним учасником навчального процесу. Самі ж учні експериментального класу розповідають, до школи йдуть із задоволенням. Я встиг вивчити букви, малювати, познайомитися з друзями. Я дуже добре займаюся англійською. На англійській як звати? What is your name? My name is Nina. Ця книжечка називається «Паспорт». Паспорт першокласника. Варто сподіватися, що таке нововведення такий справді дозволить краще опанувати науку. Що стосується забезпечення експериментальних класів, то наразі потрібні інтерактивні надбання тільки в дорозі. У школі кажуть, обладнанням їх мають забезпечити уже наступного тижня. Та чи забезпечені учні інших класів, до прикладу, підручниками? У 8-й школі запевняють, що так. 95% забезпечені підручниками, 5% – це учні 5-х класів, які в нас було раніше 4 класи, зараз 5, і це у нас виходить цей відсоток незабезпеченості. Однак нова українська школа не єдине нововведення. Цього року навчальним закладам дали більше волі. Структуру навчального року визначають самі школи. Вирішуватимуть, коли йти на канікули, за якими підручниками вчитися та як поділити свій навчальний сезон, так само навчальні заклади. А вчителі матимуть змогу підвищити ставку. Саме в цьому документі якраз і передбачена сертифікація вчителів. Що це означає? Вчитель за власним бажанням може пройти сертифікацію. І якщо він її пройде, то це надасть йому можливість збільшити його заробітну плату на 20%. Передбачено і вільний вибір учителям курсів підвищення кваліфікації. Тобто всякі атестації передують курси підвищення кваліфікації –
Довгий час говорили і про повну реформу галузі. І цього тижня депутати проголосували за. Верховна Рада 5 вересня ухвалила проект закону про освіту, який передбачає реформування і в подальшому. Які ж зміни чекають у навчальному році? Школа буде трирівнева. Початкова – 4 роки, вводиться з 2018-го. Базова середня освіта – 5 років, вводиться з 2022 року. Профільна середня освіта – 3 роки. Ліцеї та заклади професійної середньої освіти вводиться з 2027-го. Чекає учнів і навчання у 12 років, що батьків тішить не надто. То багато для дітей вчитися 12 років. Чекає на школи і проведення зовнішнього незалежного оцінювання знань випускників і після завершення базової середньої освіти. Безкоштовне підвезення до місць навчання і додому дітей, які проживають у сільській місцевості, забезпечення гуртожитками учнів загальноосвітніх навчальних закладів, які вчаться не за місцем проживання. Щоб виділяли більше коштів на розвиток дітей і на покращення умов, а то в туалетах заходиш, навіть нема елементарного. Вчителям підняти зарплату однозначно, ну так як в школі дуже тяжко, от, наприклад, і педагогам, і всім, і по комунальним, ви самі знаєте, треба на це теж увагу звернути, тому що батькам і тим бабусям, які на 1400 пенсії, я проробила 15 років, школа не тянеть, просто не тянеть, якщо лишити, бо я робила в профтехосвіті, я знаю, як фінансують це питання, так що треба звернути на це увагу. Якщо вірити законотворцям, то реформування галузі передбачає і прозорість використання коштів. В проєкті закону передбачено, що кожен навчальний заклад муситиме оприлюднювати інформацію про надходження усіх коштів, а також їхнє освоєння. Після впровадження того, що пропонує закон, батьки бачитимуть, скільки та на що витрачає кошти держава, а також зможуть контролювати використання своїх благодійних внесків. Наразі перші кроки до реформування та створення нової української школи зроблені. Справа за часом. Ну і велика дискусія під час розгляду розгорілася з приводу мовного питання, зокрема щодо права вивчення мов національних меншин. Міністр освіти України Лілія Гриневич уточнила, що українську мову в школах починають вводити дітям меншин поступово. Каже, що редакція мовної статті проекту закону є результатом масштабного обговорення зі всіма зацікавленими сторонами та спеціалістами. І пояснює, що у проєкті пропонується таке навчання мовою нацменшин поряд з українською. Тим часом окремі народні депутати від Закарпаття, які в соцмережах заявляють про необхідність підтримки державної мови, в той час, коли в сесійній залі за ці питання голосують, вони свого голосу не віддають. Про те, чи потрібно все-таки більше уваги приділяти державній мові та що кажуть закарпатці про її вивчення, дізнавались журналісти М-студіо від представників різних національностей у різних районах краю. Цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови для учнів сіл Виноградівського району виявилось досить складним випробуванням. Прикордонне селище з Угорщиною Вилок показало одні з найнижчих результатів порівняно з іншими селами. Втім, така ситуація цілком закономірна, оскільки більшість жителів у повсякденному житті спілкується угорською мовою. Чи нормально розумієте українську мову? Не нормально, чуть-чуть. А чому? Бо я мадяр казати. А як ви думаєте, ви маєте знати українську мову, живучи в Україні? Маємо мати, ні? Українська школа. Так, а як він розуміє мову? Та вже добре розуміє. У селищі Вилок діє дві школи – україномовна та угорськомовна. Поспілкуватись із керівництвом угорськомовної не вдалося. Та все ж самі викладачі, хоч і не на камеру, проте діляться своїми проблемами. Це Вилоцька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2. Тут навчають саме угорською мовою. Самі вчителі погоджуються, і справді рівень знань української у селищі та й, зокрема, у школі дуже низький, оскільки діти виховуються в угорськомовних сім'ях і інколи державну мову навіть не розуміють. Інша школа, згідно із результатами цьогорічного ЗНО з української мови, показала кращі результати. Кількість угорськомовного та україномовного населення в школі варіюється у співвідношенні 70% на 30%. Вчителі стверджують, що роблять усе можливе задля покращення рівня знань учнів. У нас цього року було 18 учнів, які навчалися в 11 класі. Із цих 11 учнів один учень не склав, але він мав відповідну оцінку – одиниці. У нас є один високий бал, 5 або 6 чоловік достатнього рівня і середній рівень. Чесно кажучи, складно і нам, і дітям складно. Діти дуже стараються, викладають всі свої сили. Ну, хто це хоче, чи хтось вчить, дуже все старають. Ми українці, патріоти, і всі маємо знати, я думаю, українську мову. Добре розумієш українську? Та розумію. Трошки, так? Так. Треба дітям у вашому віці, живучи в Україні, знати українську мову? Звісно, це наша батьківщина. Державну мову треба знати, так.
Правильно, люди, які яку мову знають, таку розмовляють. А чи треба знати українську? Треба. І селище Вилок таке у районі не одне. Загалом рівень володіння українською мовою на Виноградівщині не надто високий. Позно у нас по району останні роки відслідковується тенденція до зниження показників у цьому напрямку. На жаль, ця ситуація стосується і взагалі нашої області, а не тільки району. І в цьому напрямку треба діяти. Тож виправити ситуацію таки можливо. Вирішення проблеми і в посиленні української мови у школах, де більшість учнів розмовляють угорською. Є, наприклад, угорськомовне населення, тобто є села, де більш акцентується увага на і їм легше спілкуватися угорською, тому немає такого сильного зосередження, люди виїжджають жити за кордон і там відповідно і навчаються. Тому для них, мабуть, рідною є угорська мова. Хоча неприпустимим є той варіант, що ми знаходимося в Україні, наші діти вчаться в українських школах, то відповідно, я думаю, що рівень знань, я не говорю про точні дисципліни, це математика, там геометрія, алгебра, але я говорю виключно про гуманітарний напрямок, то українська мова у всіх селах і в місті мають показувати найкращі результати. Закарпатці розуміють, що державну мову знати потрібно. Погоджуються з цим представники різних національностей. Українську, закарпатську, гуцульську, румунську, венгерську. У нас Україна, то державна мова має бути українська. На яких хочуть, як говорять, ну, а українська має бути державна. Чиновники ті всі мають говорити українською мовою. По-українськи повинна бути розмова, так? Да? В школі, так, я думаю, що по-українськи, може, треба, щоб розмовляли діти. То ми спілкуємося румунською, звісно, румунською мовою вдома. А так, що потрібно українську, всюди треба українську мову. Державна мова має бути українська, і, ну, щоб можна було і говорити на угорській мові. У фоє Тячівської ЗОШ 1-3 ступенів з угорською мовою навчання імені Шимона Голеші поряд з угорським прапором – український. Учениця нашої школи, де батько брав і служив, зібралися речі від діточок, це харчові продукти, одежа, взяли, переслали в АТО. Українці, угорці, румуни, росіяни, поляки та представники інших нацменшин не тільки здавна живуть та розуміють одне одного на Тячівщині, а й захищають рідну Україну на Сході у зоні бойових дій АТО. Виходячи з тої кількості призваних, я думаю, порядка 20-25% представників національних меншин проходять військову службу і за контрактом, і, повторюсь, за військову службу. Українська мова державна має бути однозначно. Громадяни України, незалежно від національностей та мови, якою говорять, захищають свою державу – Україну на Сході. Але чи можна збудувати повноцінну та сильну державу без знання державної мови всіма її громадянами та без широкого її використання у всіх сферах суспільного життя? Однозначно, що ні. Вивчення та знання державної мови в Україні – одна з основ, якої повинні дотримуватися всі її громадяни. Тому дивує позиція окремих політиків, які на словах заявляють про патріотизм, а діями, зокрема, і голосуванням та ставленням до зміненого закону про освіту доводять протилежне. Очевидно, що справжній патріотизм та прагнення мати свою сильну незалежну українську державу не повинні вимірюватися голослівними заявами, а підтверджуватися реальними справами. Чому тоді виникають суперечності довкола закону про освіту у контексті вивчення державної мови? Чому ті, хто на VIP-машинах приїздять до комфортної зали Верховної Ради, на все готове, не готові віддавати свій голос за одну з основ побудови держави? Чому дії окремих політиків стають баластом, що тягне країну назад? Чому всі ці питання, які не хочуть розуміти державні мужі, найняті на роботу людьми пересічні громадяни вирішують без зайвих мудрувань? Питання, очевидно, риторичне. Прокоментував впровадження освітньої та медичної реформи і народний депутат України Василь Петьовка. У його заяві йдеться про наступне. Необхідність здійснення реформ і в освіті, і в медицині назріла давно. Якщо стан речей залишити незмінним, то вже наступного року у цих сферах не буде кому працювати. Особливо актуальна ця проблема для Закарпаття, де педагоги, лікарі та медсестри мають можливість працювати у сусідніх країнах та отримувати європейські зарплати. Криза з освітянськими та медичними кадрами в окремих районах області вже відчувається надзвичайно гостро. За ті мізерні зарплати, які освітяни та медики –
отримують наразі, вижити неможливо. Не кажучи вже про престиж роботи вчителя та лікаря. Ухвалення освітньої та медичної реформи передбачає, серед іншого, і суттєве збільшення заробітної плати для педагогів та лікарів. Тому нехай ті, хто проти ухвалення цих реформ чи не розуміють, для чого їх втілювати, спробують пояснити вчителям та медикам, як вижити за ті кошти, які вони зараз отримують від держави. Вважаю, що впровадження змін у сфері освіти та медицини вкрай важливе. А якщо у процесі роботи над втіленням реформи життя у когось виникають критичні питання чи зауваження, то потрібно перестати займатися політиканством, а приймати рішення вносити зміни та доповнення, які зроблять ці реформи більш досконалими. Щодо вивчення державної мови, згідно нового закону про освіту, законом, ухваленим Верховною Радою 5 вересня 2017 року, визначено, що мовою освітнього процесу в закладах освіти є державна мова. Представникам корінних народів і національних меншин України гарантується право на навчання рідною мовою поряд з українською мовою в комунальних закладах дошкільної і загальної середньої освіти. Наразі третій рік триває війна на Сході, в якій загинули тисячі кращих синів України. Десятки тисяч отримали поранення та постраждали від бойових дій. Справжні герої на передовій, зі зброєю в руках, захищають свою державу. Серед них чимало представників різних національностей. Всі вони, як справжні патріоти та громадяни України, готові в будь-яку мить віддати життя за свою країну Україну. Якщо справжні герої, що захищають батьківщину, знаходяться на передовій, то повинні бути і свідомі політики, які у відповідальний час повинні приймати відповідальні рішення. Ну і до інших тем. І крім серед ясного неба для Закарпаття прозвучала інформація, оприлюднена Закарпатським обласним лабораторним центром Міністерства охорони здоров'я України, про те, що за підсумками досліджень води практично у всіх районах виявлено порушення за хімічними та бактеріологічними показниками. Вода з водопроводів за хімічними та бактеріологічними показниками не відповідає державним правилам та нормам в середньому на 4,9% та на 6,7%. Детальніше про якість закарпатської води наші журналісти запитували краян, тож перефразовуючи, ми те, що ми п'ємо, якою є наша вода, дивіться далі. Закарпаття – край зеленого золота, мальовничих гір і полонин, багатих цілющими та мінеральними джерелами. Чи не у кожному селі можна натрапити на природне джерело, де можна напитися свіжої, холодної, кришталевої води? Яку ж воду вживають жителі краю? Хотілося б вірити, насичену природніми мінералами. Однак… Ні, це не компот із сухофруктів, це вода із крану. І такі ж відео води з кранів мукачівців заполонили цього тижня соціальні мережі. Жителі припускали, якісь ремонтні роботи проводили на водоканалі. Проте офіційно про них ніхто не повідомляв. Далі заява ММКП «Мукачів-водоканал» про ремонтні роботи за забруднення води. Правда, заява вже постфактум. Що ж це було насправді, варто тільки здогадуватися. А перевірити нема кому, адже у законодавстві нові мораторії. Мораторій є, але дозволено перевіряти, планово перевіряти об'єкти високого ступеню ризику. До високого ступеню ризику відноситься лише один водозабір комунального господарства «Водоканал» міста Ужгород. Централізований водозабір в інших районах – це… Вони відносяться, тобто централізовані водозабори відносяться до об'єктів середнього ступеню ризику. Їх планово можна перевіряти лише один раз на рік. Тобто з цього року перевіряти водоканали Держспоживслужба більше не буде. Це покладено на органи місцевого самоврядування. Єдиний водоканал – Ужгородський, контролюватимуть фахівці. Проблемними залишаються і об'єкти, де немає централізованого водопостачання. Щоправда, фахівці такі час від часу моніторять ситуацію з водою по області. Так, наприкінці серпня Закарпатський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України оприлюднив інформацію невтішного характеру. За підсумками досліджень води практично в усіх районах виявлено порушення за хімічними та бактеріологічними показниками. Мається на увазі колодязі, каптажі, артезіанські свердловини –
Це може зустрічатися, так як в Закарпатській області є високе стояння ґрунтових вод, і ці води не захищені, а коли відбуваються опади і можливе забруднення води там в колодязі, або у свердловині, або у каптажі. Це може зустрічатися і в індивідуальних домоволодіннях. Результати досліджень води з джерел децентралізованого водопостачання свідчать про наявність порушень санітарних правил стосовно якості та безпеки води. За хімічними та бактеріологічними показниками порушення були виявлені практично у всіх районах. Аби з'ясувати, яку воду п'ють жителі Іршавщини, наші журналісти провели невелике опитування у різних населених пунктах району. Вона нечиста, бо коли дощі, то це все згори. У нас центральна земна вода і дуже добре. Вода у нас 5 кілометрів з лісу тече вода, на ній 2,5 тисячі населення. Ну, з водою у нас в порядку. Час від часу треба провіряти, бо зайдуть усякі там бактерії, та вони позайти там. Недавно провіряв саме санепідстанцію, так що буде добре. Ми не п'ємо. Виявилося, люди або не вживають воду з колодязів, або п'ють, навіть не підозрюючи про небезпеку для здоров'я. Яка ж ситуація на Хущині? Богу дякувати, скільки я живу вже тут 45 років. Я ще себе не заразив, ні моя жона, ні діти. Четверо внуків у мене тут живе. Проблем не було ні з якими палочками, ні з якими тими, ні з чим. У всіх селах району одна й та сама ситуація з питною водою. Райони досі без централізованого водопостачання. Місцеві п'ють воду переважно із власних криниць. Селяни кажуть, раніше воду перевіряли. Зараз вони самотужки знезаражують криничну воду спеціальними таблетками та фільтрують її. Не перевіряють нікого, бо епідемстанції зняли. До слова, у 5 селах району у 2006 році таки з'явилася можливість мати централізоване водопостачання. Тоді стартувала відповідна програма «Питна вода». Процес подачі води від Сокирниці до Олександрівки, яка охвачує водогін протяжністю 5 населених пунктів. Це і Стеблівка, це і Крайниково, це і Данилово, і безпосередньо Олександрівка. Ви знаєте, що в тій частині Хуського району Драгівський і Олександрівський напрямок, там є досить великий солений прошарок під скельною плитою. От оцей солений прошарок, ну скажімо так, в першу чергу є вкрай небезпечним. Аби жителів цих сіл убезпечити від пиття солоної води, створили програму, що передбачала будівництво водопроводу. Однак реалізувати її досі не вдалося. Проект заморозили у кінці 2015-го. Та аби убезпечити жителів від вживання неякісної води, іншого виходу, як облаштувати централізоване водопостачання, чиновники не бачать. Однак справа за малим – грошима. Безумовно, вирішення питання – це подача централізованої води. Ну, відповідно, з будівництвом водовідних мереж це все абсолютно пов'язано. А ось у Ужгороду, тут у жителів вулиці Панкєвича, водопостачання переважно централізоване. Однак після опадів ужгородці не наважуються вживати навіть таку воду. Повний двір води. От рано я йшла на роботу, я йшла по заборові. Забиті каналізації, в результаті двороугіддя в повній антисанітарії. І хотіли б жителі колодязь, та не тут-то було. Брудна вода просочується у ґрунт і, мимоволі вимиваючи фекальні води, запросто потрапляє і у колодязі. Це питання радше до органів місцевого самоврядування. Що кажуть фахівці, як зробити свою воду безпечною? Згідно санітарних норм і правил, рекомендується індивідуальні колодязі хоча б раз на рік очищати, тобто проводити очистку, відкачувати воду, проводити дезінфекцію. Особливо, коли недотримані відстані від колодязя до борової вбиральні або до вигрібної ями. А тим часом жителям варто бути обачними, адже саме через воду мігрують небезпечні ротовірусні інфекції. На прикладі нітратів, з якими в нас проблема в районі, сказати, що якщо вживати воду із перевищенням норми нітратів, під дією кисню у шлунку нітрати перетворюються у нітрити, а ці самі нітрити перешкоджають у утворенню гемоглобіну. І це впливає на стан здоров'я людей.
З метою попередження негативного впливу питної води на стан здоров'я, фахівці рекомендують для пиття використовувати тільки кип'ячену воду або очищену, бутильовану та мінеральну. І незалежно від того, централізоване чи децентралізоване у вас водопостачання. Адже після введення мораторію на перевірки водоканалів, на дотримання всіх відповідностей, варто тільки сподіватися, що все буде добре. Ще одне питання, яке з настанням кінця літа та початку осені не дає спокійно працювати в громадах Закарпаття. Місцеві громади, починаючи з липня, не отримали коштів від акцизного податку на паливо. До прикладу, Іршавська ОТГ не отримала понад мільйон. Нам обіцяли, що із другого півріччя цього року буде відкрито фінансування і ПДФО поступить у бюджет об'єднаної територіальної громади. Однак цього не сталося. Ну, на жаль, сталося все абсолютно до навпаки. І ми зараз думаємо, це робиться спеціально, чи це випадковість якась, тому що у нас не тільки не допоступили кошти, ті, що обіцяли нам і субвенції, і ПДФО, як об'єднані територіальні громади, але ще й пропали на 70% пропали кошти акцизного збору. Степан Бобик нарікає, намагалися з'ясувати причину, але марно. Поки що доходить неофіційна інформація, що нібито до 10 вересня повернуть, Буквально при вас я дзвонив у обласний відділ, вони інформації такої уточної не мали. Тобто офіційну відповідь отримати, що ми повернемося до акцизного збору і до тих об'ємів, які ми збирали, податків нема. Фактично, через недоотримання мільйону коштів від акцизу роботи на деяких об'єктах і довелося призупинити. Як можеш використовувати, якщо ти починаєш не виконувати план надходжень? Якщо ми при тому зборі акцизному ми переконували план на 110-115% щомісяця, то вперше за 8 місяців ми практично в цілому виконали план, але вперше по тому місяцю практично його зірвали. Свого часу прем'єр з трибуни Верховної Ради обіцяв, що місцеві бюджети у 2017-му не будуть отримувати коштів менше, ніж минулого року. Та оголосив, що цього року завдяки акцизному збору з пального надходження до місцевих скарбниць збільшиться на 2 мільярди. Ну а тим часом у другому півріччі 2017 року надходження до місцевих бюджетів навпаки скоротилися. У зв'язку з цим до прем'єра Володимира Гройсмана звернувся народний депутат України Василь Петьовка, у зверненні якого йдеться про те, що на найближчому засіданні уряду необхідно ухвалити довгоочікуване рішення про внесення змін до постанови Кабміну щодо зарахування до місцевих бюджетів акцизного податку з пального у другій половині 2017 року. До редакції М-студіо і далі надходять скарги від мешканців краю з приводу незавершених ремонтів. Мукачівці, які живуть у мікрорайоні Підгоряни на вулиці Верді, 246, скаржаться на розриті дороги, залатати які не можуть вже більше року. Із більш серйозними проблемами довелося зіткнутися й жителям вулиці Окружної. Там підрядники розкрили дах і так залишили. Перша серйозна злива затопила понад 30 квартир. До кого ще звертатись за допомогою, люди не знають. Тож, хто має контролювати незавершені ремонтні роботи та коли їх нарешті закінчать, чиновники обіцяють, що найближчим часом. Втім, місцеві не надто вірять. Ремонтні роботи у мікрорайонах Мукачева тривають. Десь їх розпочали кілька тижнів тому, а десь ці ремонти тривають вже роками. Проте завершити, розпочати ніяк не вдається. У мікрорайоні Підгоріні на ремонт внутрішньоквартального проїзду на вулиці Верді 2, 4 та 6 минулого року було виділено понад 3 мільйони гривень. Наразі відомо, що на вулиці Верді 2 та 4 ремонтні роботи продовжуються, але майже завершені, виконані на 90%. Ремонтні роботи на цій вулиці тривають вже майже 2 роки. На Верді 6 люди змушені долати перепони, а з поганими погодними умовами стан дороги ще гірший. Уявляєте собі, оце буде дощ? Потім морози, і ми не ходили, а їздили отак. До цього двору ходять люди з усього мікрорайону Підгоряни, адже саме тут розташована дитяча консультація. Тут консультація в нас дитяча. Сидь, подивись, рядом дитяча консультація. Мамочки, добрий день, з дітьми ходять, на руках, бідні, все то, ну як. Мешканці двору нарікають і на роботу майстрів. Приходять на роботу, сядуть, покурять, тоді пішов один за кофе приніс. Випили кофе, другий пішов за бутилку води, знову сидять далі,
І от так воно протягнеться, і 2 години сидять, а потім от трошки походять, щось вони там пориють. Обід прийшов, у половина другої, вже вони збираються уходити. В свою чергу робітники запевняють, що працюють систематично. Також скаржаться на фінансові та технічні чинники, які впливають на ефективність роботи. Кожен день роботи з понеділка і в суботу також працюємо. Неділя у нас тільки вихідний. А години? Години з 8 ранку і до, по можливості, до 7, ну ще залежить від погодних умов. Да, є проблеми, які були зв'язані, перше, це інженерні роботи, є технічні питання, які погодні умови, і була затримка в матеріалі, тому що логістика, ми матеріал веземо зі Львову, у нас є кошторис і перевізники, ми повинні вкласти всю суму. Проблема ще й в кадрах існує, тому що так, на даний, це по всій країні, я знаю, є така проблема, що спеціальності будівництво скоро буде в дефіциті. Обурені мешканці двору навіть готові допомогти у ремонті і неодноразово це доводили. Щебінь привезли, трактор його підтолкнув до бордюрів, так і залишили. Не можна було не проходити, не приїхати. Тепер своїми силами жителі взяли вручну, розтолкали оцю щебінь, щоб якщо буде падати дощ, щоб ми могли хоча пройти. Проте робітники прогнозують, що за 3 тижні ремонтні роботи будуть завершені. За 3 неділі ми, думаю, що вкладемося в цей термін. Скарги на те, що квартальні міждворові ремонтні роботи не завершені, надходять не лише з цього мікрорайону. На вулиці Окружній ремонт даху розпочали кілька тижнів тому. Міськрада наняла підрядчика. Вони познімали все, що там було, бляху, стоки, ті лодки, що на воду стікали, вода. І забили про нас. Постраждалі з обох мікрорайонів нарікають на владу. Можновладці не контролюють, куди витрачаються виділені на ремонт кошти і наскільки ефективно проводяться роботи. І люди, і ми самі пересвідчились, ні одного з працівників міської комкому, які би повинні контролювати не тільки використання цих коштів, бюджетних коштів, які, до речі, платяться нашими мешканцями, платниками податків, а і не контролюють сам хід робіт. Пані Світлана зверталася до різних інстанцій, проте результату немає. Депутат нашого мікрорайону, нашої вулиці Окружна, він підняв людей, казав, що з горісполкома прийдуть зами. Зами не прийшли, прийшла якась жінка, представниця з горісполкома, вона себе не назвала, прізвище не назвала, як її звати, теж не знаємо. Дзвонила я в аварійну службу сервіса. Мені сказали, що то не їхня компетенція. Як я сказала, що я буду ще жаліти, вона мене послали до президента. Дах протікає, і люди з поверху на поверх одна за одною затоплюють квартири. Мене тече все в квартирі. У мене що кухня затекла, що всі 3 кімнати затекли повністю. У мене тепер взагалі водопад вдома. Я навіть затопила 4-й етаж повністю. Там, що я робила, цілу ніч я не спала. Вода струями текла, весь балкон, вся кімната, все мокрує. То невозможно. Уже пішло до 4-го етажа. Проте і в цьому дворі нарікають на робітників. Вже кілька тижнів не можуть завершити розпочати. З 24-го було День Незалежності, неробочі дні були. 24-те, 25-те, 26-те, 27-те, 28-те, 29-те, 30-го вони вийшли на роботу десь після обіду. І почалося. Бетономішалка з'явилася, гриміла десь 1-2 години, потім щезла. Тишина. Ну і почалося. Мусор скидали і забили. В п'ятницю прийшли, железяки познімали. Люди на обох об'єктах кажуть, що робітників бачать рідко. То субота, то дощ паде, то святковий день. Причин не прийти на роботу багато. У суботу їх ніколи немає. Дощ паде, вони не роблять. Які свята є? Свята можуть бути государственні, або які у них усе свято є. Так що вони дуже, дуже мало бувають тут. Тож краяни сподіваються, що влада зверне увагу на проблеми у дворах і горе-ремонти нарешті завершать.
Ну і схоже, що жоден тиждень на Закарпатті не минає без затримання хабарників. Кілька резонансних випадків цього тижня далі. На отримання частини хабаря в сумі $3700 затримано головного державного інспектора управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Закарпатській області. Правоохоронці повідомляють, вимагав близько $4500 США від одного з підприємців за сприяння у видачі декларації про початок виконання будівельних робіт складського приміщення. А начальник відділу ПАТ «Закарпатгаз» від підприємців за перешкодне погодження та підключення до газифікації комерційних та приватних об'єктів просив 50 тисяч гривень. Був затриманий на території помешкання приватного підприємця під час отримання частини хабаря в розмірі 30 тисяч гривень. Напередодні від цього ж підприємця газовик вже отримав $200 та 15 тисяч. Співробітники Служби безпеки викрили на хабарі командира одного із зводів управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачево. Капітан поліції для перевірки зупинив в обласному центрі автотранспорт. Без призначення експертиз патрульний звинуватив водія в алкогольному сп'янінні та вилучив водійські права і техпаспорт. За повернення документів вимагав 11 тисяч гривень. Правоохоронці затримали і посередника під час отримання усієї суми хабаря. Обом підозрюваним оголошено про підозру в скоєнні злочину. Ну і тільки за останні два тижні поліція, прокуратура та СБУ виявили кілька фактів підпільних лабораторій, які займалися виготовленням та збутом наркотичних речовин. Нарколабораторії вражають своїми масштабами та серйозною технічною системою. Заборонені препарати тут і в готовому стані, і на стадії розробки. Сотні тисяч вилучених коштів іноземної та національної валюти говорять про налагоджену систему збуту наркотичних препаратів серед населення. Про так звану чуму 21 століття, скількох закарпатців вона вже взяла в свої міцні обійми, Андрій Білканич з'ясовував. Кінець літа Закарпатці зустріли гучним викриттям правоохоронцями масштабної нарколабораторії відразу у 8 населених пунктах Виноградівського та Берегівського районів. Вилучено велику партію конопель і готової марихуани, а також здобуті злочинним шляхом валютні кошти. Під час спецоперації вдалося затримати цілу групу осіб, які займалися як вирощуванням, так і збутом наркотичних речовин. Учасники даної групи вирощували 141 рослину конопель. Конопля встигла вирости від 2,5 до 3 метрів і лише зібравши даний урожай і продавши його на чорному ринку, злочинці заробили би щонайменше 1,5 мільйона гривень. Відразу ж після цього силами Служби безпеки України в Закарпатській області було виявлено черговий наркопритон під прикриттям. Цього разу впіймали наркоділки на Тячівщині. Правоохоронці встановили мережу збуту психотропних речовин, які організував місцевий мешканець. Вона діяла під прикриттям станції техобслуговування. Наркоділок мав постійну клієнтську базу, яку забезпечував товаром через свого дилера. Крім метамфетаміну, зловмисники пропонували клієнтам марихуану, яку вирощував спільник. Співробітники Служби безпеки України затримали обох учасників групи на гарячому. Організатор та дилер були затримані співробітниками спецслужби під час продажу чергової партії психотропних речовин та канабісу. Під час санкціонованих обшуків на станції техобслуговування та за адресами проживання зловмисників співробітники спецслужби вилучили близько 70 кущів марихуани, близько 80 грамів готового до збуту канабісу, понад 25 тисяч гривень, а також залишки нереалізованої партії метамфетаміну, а також гранату РГД-5 із запалом. По всім цим фактам правоохоронці вивчають також можливість збуту наркотичних речовин як в країни Європи, так і по області. Сьогодні, згідно з офіційною статистикою, на Закарпатті зареєстровано 277 наркотично-залежних осіб, які стоять на обліку в обласному наркологічному диспансері. Однак, як розповідає нам його очільник, ця цифра далека від реальної. Якщо порівнювати з реальною картиною, то десь в п'ятеро більше буде. П'ятеро більше буде чому? Тому що не всі ті, які вживають наркотичні речовини, звертаються до медиків, попадають в поле зору медиків, попадають в поле зору поліції. І тому така картинка у нас є.
Головний нарколог краю каже, з медичної точки зору вилікувати наркозалежність можливо. Однак головне питання тут полягає не в цьому. Найважчий для пацієнта психологічний шлях повної відмови від наркотиків. Таких людей нараховується тільки близько 5% від загальної кількості пацієнтів. Решта ж знову повертається до лікування. В лікувальний процес входить медикаментозна терапія, психотерапія. Можу сказати, що фізична залежність, вона лікується на 100%, знімається. Це проходить курс детоксикації і протягом 10 днів можна ліквідувати фізичну залежність, так звану ломку. Але психологічну залежність можна лікувати роками. І не факт, що вона вилікується. Пересічні закарпатці говорять про наркоманію не надто охоче. І це не дивно, адже майже всі з цим явищем не зустрічалися та вважають її не такою масовою в порівнянні з іншими областями України. Однак не приховують той факт, що проблема існує. Слава Богу, не стикалася, не знаю. Думаю, ситуація краща. У нас на Закарпатті, чи у східних областях або центральних, Кіровоградщина і так далі, у цій області, вони завжди проблемніші були в цьому питанні. Бачила, навіть на вулицях бачила, навіть коло поліклініки бачила. Так, проходиш мимо і дивишся там, ну не знаю, можливо це від якихось ненаркотичних речовин, але мені здається, що лікарі так просто не викинуть шприци. А взагалі, наше Закарпаття, взагалі, то ще порівняно з тим, що в нас стільки кордонів, стільки в нас, кажуть, тут переходів, всього, ще порівняно навіть з Київською областю, з Києвом, дуже і дуже спокійно відношення алкоголізму і наркоманії. Ну, особисто я не зіштовхувалася, слава Богу, але думаю, що проблема ця є, звичайно, і треба серйозно до цього ставитися. І треба дуже велику роботу проводити все-таки, і особливо з молодими людьми. Жертвами наркотичних препаратів в основному стає молодь, кажуть наркологи. Спробувавши легкі наркотики, люди з часом переходять на більш важкі, тим самим в рази укорочуючи собі життя. Адже наркомани в основному не доживають до 50 років, хворіючи на такі хвороби, як ВІЛ, гепатит, туберкульоз. Аби побороти справжню чуму 21-го століття, слід починати з виховання, наголошують лікарі, які рекомендують батькам приділяти більше уваги своїм дітям та слідкувати, з ким вони спілкуються та де проводять свій вільний час. Поточний середній ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Свалява-Довге-Липче планується провести за 83 мільйони гривень. На 1 мільярд 200 мільйонів оголошено середній ремонт автомобільної дороги державного значення Долина-Хуст. І рекордом є тендер на ремонт траси Київ-Чоп. Очікувана вартість складає 1,8 мільярда гривень. Ну і наразі в межах Хуцького району дорожники продовжують відновлювати дорогу на трасі Мукачево-Рахів, Івано-Франківськ, Рогатин-Львів. Підприємство, що виконує роботи, почало працювати на цій трасі ще 1 червня в Рахівському районі. Там відремонтували близько 20 кілометрів. Зараз приступили до роботи вже в межах Хуцького району. Фірма ПВС надає 10 років гарантії від виробника на цю дорогу. Технологія передбачає в собі додавання нового матеріалу і утворення з старої дороги, утворення основи. І додавання два шари твердого покриття. Роботи триватимуть приблизно ще десь до 2 тижнів часу, до повного закінчення, до повного завершення, до жорсткого покриття, встановлення асфальту. На цій трасі інтенсивний рух автомобілів, тож поганий стан ділянки може стати причиною аварійних ситуацій. Дорожники, в свою чергу, наголошують, прикладуть максимум зусиль, аби дорога була в належному стані. Ну і про інші важливі об'їзні, в якому вони стані та чи варто очікувати там на ремонт, розкаже Алла Легеза.
Водії легкових автомобілів, що рухаються у напрямку Мукачево-Виноградів, останнім часом їдуть не через Сіршавські села, а через місто Берегово. Хоч другий маршрут ледь не на 20 кілометрів довший, але, як стверджують автомобілісти, по часу виходить одне і те ж, зате машина буде цілішою, адже дорога у селі Заріччя сьогодні схожа на справжні американські гірки. Як стверджують керманичі, таких автошляхів, як центральна дорога у Заріччі, сьогодні, напевно, немає більше ніде в області. За їхніми словами, автівки тут ламаються систематично. Це катастрофа просто. Навіть їздити не можна. Вчора тут один чоловік їхав, стукнувся у яму, заїхав, нове колесо, 10,5 тисячі пішло. Тишіння машина заглохла. Тож, якщо легкові машини з Мукачева чи Ужгорода часто їдуть на Виноградів через Берегово, адже там дорога краща, вантаж, ніж навпаки, тільки через Іршавщину. Іншого шляху до кордону у них сьогодні просто немає. Нагадаємо, минулого року міська рада Берегова домоглася заборони транзитного руху великовантажних автомобілів через місто. З 1 жовтня 2016-го обмежено проїзд вантажівок із вагою понад 8 тонн через арочний кам'яний міст, що був аварійним і ризикував обвалитися. Відповідне розпорядження підписали в області і наказали далекобійникам їхати до кордону через Іршавський та Виноградівський райони. За словами Зарічанського сільського голови, саме унаслідок збільшеного потоку фур через їхнє село центральний автошлях настільки жахливий. Центральна дорога у поганому стані у зв'язку з тим, що через Берегово закрили проїзд і всі великовантажні машини рухаються через наше село на таможню. Значить, дорога зруйнована, практично її немає. Все ж невдовзі цю жахливу дорогу в селі Заріччя приведуть до ладу. Її капітально відремонтують за кошти сільської ради, ДФРР та насамперед завдяки дорожньому експерименту. Із сільської ради виділено 1 мільйон гривень на ремонт цієї дороги, як участь у співфінансуванні. І використовуються митні гроші з перевиконання, включені у експеримент. Сума 14,5 мільйонів гривень, значить, із митних грошей, і частина коштів йде по регіональному розвитку, фонд регіонального розвитку. А от комунальні дороги у селі Заріччя вже давно привели до ладу. Все завдяки тому, що у селі багато підприємців-перевізників. У нас сільські дороги справді у хорошому стані. Ремонтуємо їх за рахунок бюджету сільської ради. Поступлення, які найбільше поповнюють сільський бюджет, це платники єдиного податку, яких у нас багато, міжнародні перевізники. Ну, зараз у нас 200, приблизно 30% перевиконання єдиного податку поступає в межах до 2,5 мільйонів. Велику допомогу надають жителі села, які за власні кошти готують основу для дороги, а за кошти сільської ради лише ставиться асфальт. За кошти від перевиконання митних платежів капітально мають відремонтувати увесь автошлях від Заріччя до Виноградова. Ідуть уже дороги Іршава-Виноградів, особливо ця ділянка великих кам'ятих Кавщент розбита фурами. Це вже от роботи почалися. Від села Кам'яти до Онука дорогу вже капітально відремонтували. Встелили шар асфальту та встановили бордюри для того, аби відокремити пішохідну доріжку. Місцеві жителі радіють новому шляху, а пересічні водії нарікають на те, що він став завузьким. У нас не ліпші були в Кам'ятах. Ну зараз там на Оноці вже чуть-чуть краще. Якщо вночі йдуть два камйони, має один зупинятися. Тож варто сподіватися, що дорожній експеримент і надалі буде успішним на Закарпатті, а автошляхи, що ведуть до кордонів, стануть по-справжньому європейськими. Ну, а почався навчальний рік на цьому тижні і в системі професійно-технічної освіти. Нагадаю, минулого року середня спеціальна освіта фінансувалася органами місцевого самоврядування, містами обласного підпорядкування. Цього року, згідно бюджетного законодавства, майже всі професійно-технічні навчальні заклади утримуються коштом області. Чи потрібна загалом професійно-технічна освіта та що з нею буде далі, Вікторія Василинець розкаже більше. Павло стане слюсарем з ремонту автомобілів. Вчиться добре, бо його мрія пов'язана саме з обраною професією. Я мрію відкрити свою власну справу в цій сфері. Я мрію так стати автомеханіком, і мені це дуже подобається. Сьогоднішнє реформування профтехосвіти вимагає від викладачів підготовки конкурентоспроможних на сьогоднішньому ринку праці фахівців. Теорія теж не менш важлива у здобутті тої чи іншої професії. На цьому наголошують і викладачі.
Кожний кабінет забезпечений мультимедійним обладнанням, що дуже нам допомагає у роботі. А саме чому? Тому що зараз молодь в більшості користується різними гаджетами, інтернетом, комп'ютерами. І ми маємо можливість їм показати відеофільми, презентації різні. Кабінети оснащені різними макетами, є взірці будівельних матеріалів. Умови навчання у Хуському професійному ліцеї відмінні. Однак і тут не без проблем. Нема відповідної літератури, по якій вчитися, а та, що є, дещо застаріла. І це не єдине, що наразі турбує заклад. Вистачає коштів на проведення такого ефективного навчання на рівні державних стандартів професійного навчання. Це навчання виробничих майстерів. На матеріали та інструменти, які потрібні для ефективного навчання згідно з стандартами, кошти не передбачені при фінансуванні закладу. Тому тут самотужки змушені вирішувати і цю проблему. В рік це обходиться у 200-300 тисяч гривень. Минулого року по урядовій програмі ми попали в пілотний проєкт на предмет створення навчально-практичного центру. І ми отримали державну субвенцію цільову в розмірі 628,5 тисяч на придбання обладнання для створення навчально-практичного центру з професії монтажник санітарно-технічних систем і устаткування. Загальна вартість проєкту – 1,5 мільйона гривень. Приміщення є, його капітально ремонтують. Вже проведені комунікації, замінені вікна і заново перекритий дах. Продовжується робота, тобто оштукатурення поверхні та заміна покрівлі вже в нас пройшла. Реалізувати проєкт планують ще цього року. На початку 2016-го доволі гостро постало питання, чи залишиться профтехосвіта взагалі. Втім, як виявилося, чимало професій, які здобувають саме у професійно-технічних навчальних закладах, наразі в Україні опинилися в дефіциті, так само, як і брак кваліфікованих спеціалістів та робочих рук. Це знають лише ті люди, котрі до цього причетні. Тобто центральні органи влади прийняли рішення, що фінансування професійно-технічних навчальних закладів здійснюється з різних бюджетів. Одні заклади фінансуються з обласного бюджету, інші – в містах міст обласного значення місцевими органами. На Закарпатті 16 таких закладів окремі фінансувалися з обласного бюджету. 3 в Ужгороді, 3 в Мукачеві, 2 в Хусті і 1 у Берегові. За словами Гани Субкової, фінансування здійснювалося дуже важко. Окремі органи з місцевого самоврядування фінансувати розпочали тільки після судових рішень. Станом на сьогодні змінена знову процедура фінансування. І тепер із 16 професійно-технічних закладів 13 фінансуються з обласного бюджету, а 3 у місті Ужгороді фінансуються з місцевого бюджету. У Хусті є 2 професійно-технічні заклади – Хустський професійний ліцей та Хустський професійний ліцей сфери послуг, колишні 10 та 4 училища. Дійсно, коли не було кінцево прийнято рішення щодо фінансування або, скажімо, джерел фінансування даних навчальних закладів, на той час міський бюджет фінансував за власні кошти ці заклади, щоб забезпечити заробітну плату, енергоносії і інші захищені статті по даним навчальним закладам. Цей рік питання вирішено повністю, тобто кошти передбачені в обласному бюджеті. На відміну від окремих регіонів, де були великі проблеми з фінансуванням професійних навчальних закладів, наш міський бюджет міста Хуста минулого року профінансував навчальний заклад у повному обсязі. Наразі на утриманні міста та його громади хуські професійні ліцеї не значаться. Однак більше півроку довелося фінансувати заклади, від яких без перебільшень відмовилася держава. Зараз фінансування поступає з області і всі планові показники, а це і у частині захищених статей, профінансовані. І по заробітній платі, і по іншим виплатам, і по стипендії для учнів. Це все буде профінансовано і закрито питання до кінця року. До слова, аби утримувати такий заклад, необхідно на рік близько 13-14 мільйонів гривень. Заклад у нас в основному готує кваліфікованих спеціалістів будівельного профілю. Це майже 85% всіх
учнів. Цьогорічне регіональне замовлення у Хуському ліцеї у 180 учнів тут вже виконали. Загалом навчається у закладі 400 дітей. Вони зізнаються, що найбільше їм до вподоби практичні заняття у виробничих майстернях. Наприкінці тижня на Закарпаття приїхали кращі фахівці ресторанної справи. Платформа рестораторів об'єднала спікерів міжнародного рівня, які ділилися досвідом ведення бізнесу. Розкрили питання позиціонування бренду та ресторанного маркетингу, а ще дали можливості та ідеї для розвитку власної справи і закарпатським підприємцям. Вперше на Закарпатті відбулась платформа рестораторів, яка мала на меті розробити певну концепцію, як вдосконалити ресторанний бізнес. Організатори і за те, аби наш край розвивався у всіх сферах, у тому числі і гастроіндустрії та маркетингу, що дозволить його і популяризувати. Ідея виникла з того, що ресторани і готелі, і всі представники кав'ярні, паби і все інше – це є невід'ємною частиною туристичного краю Закарпаття, я думаю, що це туристичний край. Ми трохи відстаємо в плані сервісу, це не секрет. Як і в будь-якій професії, потрібно вчитись. Насильно міл не будеш, спеціально заставляти когось вчитися ми не можемо. І ми от в такому івенті, в такій тусовці вирішили започаткувати, маю велику надію, платформу рестораторів. Проект об'єднав під одним дахом спікерів міжнародного рівня, які розкрили важливі питання позиціонування бренду та ресторанного маркетингу. Чималу кількість рестораторів, а також локальних виробників, титульних партнерів і не тільки. Щоб улучшить уровень сервісу в Закарпатті, щоб допомогти рестораторам, починаючим рестораторам, як все ж правильно руководити свій бізнес і добиватися успіху. Формат заходу включав лекції, дегустації, майстер-класи та панельну дискусію. Кожен учасник почув багато реальних кейсів, надихаючих історій та корисних інсайтів. А втім, все по порядку. Найгучніша подія Закарпаття – платформа рестораторів – стартувала. Вже з'їхалося більше 80 учасників платформи, а це 9 спікерів. Саме спікери – ті, яких учасники приїхали почути і перейняти їх досвід. Це реальний шанс знайти для себе відповіді на ключові питання, отримати грандіозну практичну та ідейну базу для одних, можливість відчути затишок та нові враження від неймовірного Закарпаття для інших. Підбираючи спікерів, ми орієнтувалися на два моменти. Перше – вклинитись, напевно, в їхній щільний графік, тому що другий момент – це діючі практики, які зайняті в безмежній кількості всіляких проєктів і в безмежній кількості цікавих ідей. Це люди, які в темі, тобто вони знають, що таке ресторани, вони або ними володіють, або їх обслуговують з точки зору маркетингу, HR і так далі. Тобто це одні з кращих практикуючих, не знаю, бізнесменів або просто представників галузі. Найпершим виступив Сергій Трахачов, експерт в області ресторанного менеджменту. Це той, хто не зважає на шаблони, натомість генерує креативні ідеї щодо управління ресторанним закладом. Він висвітлив практичні шляхи збільшення рівня продажу та розповів про фінансовий аудит у ресторанах. Я хотел показать инструменты работы с цифрами, то, чем заниматься рестораторы не любят. Мы любим удивлять гостей нашими блюдами, сервисом. Цифры важны, я хотел показать, что они важны, они позволяют принимать какие-то решения, позволяют улучшать бизнес. Ну и, в общем-то, пытался это показать на достаточно простых, мне кажется, инструментах, доступных даже тем, кто, в общем-то, делает только первые шаги в этом направлении. І дуже сподіваюся, що, в общем-то, це вийшло. Тож усе про управлінський облік у ресторані учасники дізналися, адже під час лекції без питань не обійшлося. Дискутували легко і невимушено, адже вчитися ніколи не пізно. А от як розробити працюючу структуру компанії, розповіла Катерина Балановська, директор однієї з найпотужніших консалтингових компаній, лектор школи топ-менеджерів. Головна ідея, яку я хотіла донести, в тому, що владелець – це професія, і владельцю потрібно працювати над своєю компанією, якщо він хоче розвиватися, якщо він хоче масштабуватися. Для того, щоб масштабуватися, потрібна система. Тому я говорила про основні інструменти управління, які повинні працювати в кожній компанії, для того, щоб компанія розвивалась. Це структура компанії, це система ізмірення результатів,
деятельности сотрудников, это планирование в компании, должностные папки, это стратегия, координация. И, конечно же, работа с мотивацией. Необходимо сотрудникам продвигать цели компании. Зокрема, спікер учасникам пояснила, чому структурні підрозділи працюють неефективно, а також повністю розкрила тему побудови досконалої системи управління з формуванням чіткого функціонального поділу. Кадрове питання також обговорили на платформі. Ваша задача – розказати нам, що ви знаєте об цій компанії, як роботодателі. Катерина Стародубцева – директор і співвласниця рекрутингового агентства, організатор ресторанних HR-ників і воркшоп для маркетологів. Піар і арт-директорів допомогла учасникам у вирішенні нестандартних питань при роботі з персоналом та дала відповіді щодо методів розвитку персоналу, важливості мотивації та аналізу потенційних ризиків. Вы прежде всего должны понимать, какой именно сотрудник вам нужен, да, с какими ценностями, что для вас важно, какая мотивация, чтобы человек был мотивирован на деньги, на работу в команде, на развитие, да, то, что вы можете, какую мотивацию предоставить. Дальше вы должны обратить внимание на то, что насколько человек замотивирован работать именно в вашей компании, насколько ему будет удобно до вас добираться, как он выглядит внешне, да, опять же, я не говорю, что нужно набирать супермодели Анджелины Джоли и так далее, но очень важный критерий – это руки, да, если это повар, то у него должны быть чистые руки, там, а не грязные ногти. Должна быть свежая голова, не мятая рубашка, потому что если у него мятая рубашка, он точно так же будет и еду готовить, да, вот не очень аккуратно. А насколько, как он ведет себя на собеседовании? Насправді критеріїв, як правильно вибирати собі співробітника, дуже багато. Однак найважливіші під час лекції по кроках таки вдалося розібрати, що відрадно. Закарпаття як гастробренд презентувала Лала Тарапакіна, автор телевізійного проєкту «Знайдено в Україні», однієї з найбільших платформ по внутрішньому туризму, цікавим місцевостям та гастрономічним знахідкам. Просто когда Саша предложил мне тему, связанную с гастро, ну, то есть Закарпатье как гастрономический бренд, то я, конечно, сосредоточилась на нем. Но мне кажется, что сама почва, погода, природа, люди, горы, полонины, виноградники, оно способствует тому, чтобы именно Закарпатье было гастрономическим брендом Украины, потому что, ну, кто как не Закарпатье может похвастаться лучшими грибами, лучшими наливками, настойками, вареньями, лекварами. Даже вешенками, если что, лягушачьими лапками здесь есть. Вы знали об этом? Что в Закарпатті делают очень вкусные лягушачьи лапки, добывают в селе Тур'я-Ремета. Продовж виступу спікер чітко висвітлила тему позиціонування Закарпаття як всеукраїнського бренду, виділила ключові переваги та потенціал і шляхи його розвитку. Навіть продемонструвала відео на цю тему. Цікавим моментом стало й те, що колега поділилася з М-студіо враженнями від заходу. Якщо хтось береться щось робити, значить вже однозначно перспективи є, і вони огромні. Сам факт, що хтось взяв і зробив це. Я дуже вважаю платформу рестораторів. Мені кажется, що це шанс к повищенню і сервісу, і уровню індустрії гостеприимства в Україні, особливо по части Закарпаття, куди люди їдуть зараз якимось огромним кількістю. Лучше, щоб вони повернулися, і цей поток був нескінченним. Мені все подобається. Я б з удовольствием приїжджала сюди ще раз. Вот. Ну, надіюсь, так і случиться. Завершився насичений перший день платформи майстер-класом від відомого шеф-кухаря Юрія Ковриженка. Свій новаторський підхід до приготування страв він продемонстрував прямісінько у конференц-залі. Лучших міжнародних самітів. Платформи не було більше на паштет. Відро. Це такий походний варіант. Силиконовий тазик. У нас було дві страви. Перша – це страва з маринованих овочів, які ми використовували 4 види цетил. Український сир, моцарелло, крем-сир і спеціальні ферментовані томати. Ми їх ферментуємо у вапні і потім фактично наповнюємо окремо соком томатним. І була друга страва, наш класичний звичайний паштет з курячої печінки. Ми додали до нього трошки конячку, трюфельної олії і отримали такий вже фактично делікатесний продукт. До речі, ресторан, кухню якого очолює Юрій, нагороджений премією «Сіль» у номінації «Кращий ресторан авторської кухні». Він та його команда багато подорожує і працює, адже так вони вдосконалюють себе. Я просто беру продукти і готую. Збираю якісь знання по всьому світу, везу їх в Україну і, використовуючи наші локальні продукти, технології, намагаюся зробити щось нове з того, що маємо. Працювати,
плідно працювати і дуже тяжко і багато працювати. Досвід. Перший критерій. Треба набути досвіду. Треба їхати, пробувати, вивчати, куштувати, стояти з ножем по ночах, різати зеленину, очищувати картоплю і просто набувати звичайного досвіду базового, потім його розширювати і потім просто багато працювати. Якщо говорити про підсумки платформи 9 вересня, то це відмінний старт у хорошій справі, що піде тільки на користь Закарпаттю. На самом деле я очень рада, столько полезной информации, столько всего, что, прям действительно, я очень рада, что оно позитивно так продолжается, заканчивается, продуктивно. И радует то, что все, кто пришел, и они очень все довольны. Очень повезло нам со спикерами. Спикеры действительно невероятные люди, открытые, честные и очень-очень простые. Это действительно круто. Я очень надеюсь, что будет продолжение, будет платформа рестораторов 2018. Это, конечно же, зависит как и от участников, и от будущих спикеров. Платформа рестораторів тривала 2 дні. Сьогодні, 10 вересня, вона мала продовження. Слідкуйте за випусками новин, далі буде. Таким був цей тиждень. Нехай тиждень наступний буде тільки яскравим. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте М-студіо в соцмережах та заходьте на наш сайт. Тримайтесь і нехай все буде добре.